Закликав співпрацювати з Російською Федерацією. Самопроголошений міський голова Бердянська Олександр Сауленко підозрюється в державній зраді. Чергове засідання відбулося в жовтневому суді Запоріжжя. Колегія суддів розглядала відеодокази, зібрані стороною обвинувачення. Були відтворені відеозаписи, на яких Сауленко просить усіх жителів міста Бердянська співпрацювати з владою Російської Федерації. Такі докази будуть оцінені судом в нарядчій кімнаті відповідно, але дійсно на цей час це дуже важливі докази для суду. Я Сауленко Олександр Федорович. Я, Сауленко Олександр Федорович, покладаю на себе тимчасове виконання обов'язків голови Бердянська. На цей момент я відкрив громадську приймальню, де кожен житель нашого міста може звернутися із заявою щодо отримання допомоги і підтримки. Докази можуть бути знищені, але вони вже роздруковані слідчими, долучені до матеріалів справи, деякі з них вже вивчені судом, тому вже вони все одно будуть лягати в основу. Нового вироку.